Артем Семенітін. Сильний мер і його підтримують успішні міста нашої країни. Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Конотопці зроблять правильний вибір, і все буде гаразд, а Франківськ буде допомагати. Так що, Артем, бажаю перемоги на виборах, все буде добре. Сьогодні, напередодні чергових місцевих виборів, я звертаюся до вас підтримати справжнього патріота, справжнього господарника, людину, яку знаю особисто, людину, яка впевнена в собі, яка може зробити Конотоп ще успішнішим, ще кращим. Голосуйте за Артема Семенітіна, голосуйте за Конотоп. Сильний мер, успішний місто. Я дійсно підтримую, що має бути налагоджена повна співпраця між нашими двома такими містами. Кам'янець є одною з культурних столиць і історико-культурних столиць нашої України. І принагідно запрошую всіх конотопців відвідати наше славетне місто. Я дуже сподіваюся, що ми нашу співпрацю побудуємо не тільки на такому історичному культурному плані, а й в плані господарства, такого взаємовигідного партнерства. І принагідно також хочу закликати всіх конотопців 24 січня прийти і підтримати сильного мера Артема Семенітіна заради виконання всіх поставлених цілей і мети розвитку громади міста Конотоп. Адже сильний мер – це успішне місто. Дякую за підтримку, будемо співпрацювати. Ми, направду, завжди раді ділитися досвідом з шановними мешканцями Конотопа. Вважаємо, що сильні міста – це успішна українська держава, а для сильного, успішного міста точно потрібен сильний, успішний мер. 24 січня для вас, насправді, дуже важливий день, я би сказав, визначальний день. Тому що саме 24 січня ви будете обирати собі майбутнє на 5 років. Від того, яким буде ваш вибір, залежить, як ви будете розвивати своє місто. Я бажаю вам, аби ви в цей день керувалися холодним розумом і гарячим серцем. І зробили максимально правильний вибір на користь сильного мера, на користь успішного міста. Я впевнений, що і Хмельницький, і Конотоп, і усі інші українські міста будуть сильними, розвинутими. І якісна, нормальна українська влада буде працювати на користь своїх громад. 24 січня прийди на вибори і віддай свій голос за успішне місто. Успішний Конотоп. Сильний мер. Успішне місто. Конотопу потрібен Артем.